Дорогі брати і сестри, що коли б Ісус Христос прийшов зараз до нас з вами, в город Мінськ, то хочемо, що Він би сказав усім нам те саме слово, ту саму притчу, яку тільки що ми прочитали. У нас часто складывается такое вражение, когда мы читаем Евангелие, что вокруг Иисуса были все люди грешные, злые, и вот один из, кто были больше-меньше праведными, это те, кто последовал за Иисусом. На самом деле, это такое не совсем корректное уявление, потому что израильтяне, справді, были праведными людьми. И вот те, кого мы особливо недолюбливаем, читаючи Евангелие, фарисеи, они были самые праведные из всех праведных. Сам лишь фарисей – это человек вельми позитивный для того часу. Это человек, який уособляв у себе все добродійності, якими повинен був володати кожен з ізраїльтянин. Добродійності, які вони не просто виконували, а можна сказати, перевиконували. Тому ми могли б здивитися, коли б ми були там, вернулись вот туди 2000 років тому, і були там серед тих людей, ми б могли здивитися, а може ми були б тими людьми, які народилися в Ізраїлі, ми б здивилися, чому Ісус критикує фарисеїв? Чому Він критикує тих, кого весь народ поважає, бо вони праведники? Чому Ісус увогуле критикує Ізраїль? Той народ, який називає себе народом Божим, який усвідомляв, що Бог узяв гэтых людей, узяв Авраама, його дітей, і зробив з його особливий народ, не подобний ні на який інший народ у гэтым світі. І це народ, який називав себе народом святим, народом традиції, народом, який заховував традиції продків, айцов. І ось гэтых людей Ісус критикує, і Він розказує їм притчу, яку всі добре зрозуміли. Тому що у ті часи гэтай слово «цар», «весельний пір» та «брачний пір». Це усі знайомі для людей того часу в образи Бога і того будучого царства, до якого Він закликає увесь Ізраїль. І ось Ісус приходить і каже этому святому народу, який усприймав себе як святий, який усприймав себе як нащадка усіх тих обіцянь, обітувань, які давав Бог Аврааму і Моїсею, який свято заховував усі традиції. Ось приходить Ісус, це чоловік з Назарета, і каже, що ви не увойдете в Царство Божие. Він каже про гэтых фарисеїв так само, і ви тим більше не увойдете в Царство Божие. И много разов он повторяет, что перед вами будут закрыты двери царства, и только тогда яны отчиняться, когда вы примете меня, когда вы убачите, что праз меня дійничає Бог. І ось, коли ми читаємо Євангеліє, нам треба завсюди пам'ятати, наскільки тяжко було гэтим людям зрозуміти Ісуса. Ми часто думаємо, як же ж так вони його не розуміли? Вони ж могли убачити, що Він Бог, вони ж могли убачити цуди, які Він робив. Але у гэтых людей був у голові дисонанс, розумієте? З одного боку, вони бачать справді справи і ті цуди, які робить Ісус. З іншого боку, Він критикує. І я не могли б сказати, що Бог дійничає праз Ісуса. Але вони бачать у той самий час, що Він критикує ту традицію, ті обряди, ті ось щоденні практики релігійні, побожні, як ми кажемо по-білоруську, благочестиві, яких вони всі притримлювалися. Ісус усе це критикує. Більше того, каже, ви не увійдете в Царство Боже. Царство буде віддано іншим людям. Причому, поглядите, кому іншим. И рабы те, рабы царя, выйдя на дороги, собрали всех, кого только нашли. И злых, и добрых, всех, кто был на дороге. А тих, для кого царство від початку було приготоване, вони не змогли вийти. Ось у гэтых людей був дисонанс. Як так? Що з одного боку ми
для нас царство, Бог нам приносить царство. З іншого боку, Ісус каже, що царство закрите для нас. Чому так? Для того, що гэтыя люди поставили свои практики религийные, побожные практики, як то пост, молитву шмат разоў на дзень. Памятаеце, яны часам могли спыняцца нават на вуліцы, калі прыходзіў час молитвы, і молиться прямо вось на вуліцы. Потому что гэта была нормальная практика, вельмі побожная, благочестивая. Але Ісус кажа, што есть я, есть тое, што вы лічыце праведнасцю. Дык вось, тое, што вы лічыце праведнасцю не ёсць. Потому что вы не пачулі, не можете пачуць голаса Божага. У чым абвінавачваў Ісус ізраільцянаў і фарысеяў? У тым, што яны былі глухія і слепыя. У тым, што яны не маглі пазнаць Бога, хаця рабілі ўсё тое, што ім здавалася павінна задавольніць Бога. Яны рабілі ўсё тое, што здавалася будзе прыемна Богу, але яны не рабілі адзінага. Яны не прыносілі плада. Вось як кажа першы псалом, памятаеце, есть два дрэва. Адно стаіць і прыносіць плод. А другие тип людзей, гэта як вось пыл зямны, які вецер раздувае. Вось тое, чаго не змаглі яны зрабіць, гэта прынесці плода. А які плод чакаў Бог ад Ізраіля? Каб Ізраіль не замыкаўся сам на сабе, а памятаў, што Бог паклікаў яго толькі для таго, каб несці вестку пра Царства Божие да ўсіх людзей, да ўсяго свету, казаць кожнаму чалавеку, што Бог наш Творца, Ён любіць цябе, Ён прыйшоў для таго, каб даць табе царства, не толькі Ізраілю. Ізраіль замкнуўся у сваёй праведнасці. І Ісус сказаў: не называйце сябе дзецьмі Авраама, таму што гэта былі словы тых людзей. Яны казалі: мы дзеці Авраама. Все, што Бог абяцаў Аврааму, Ён дасць нам, толькі таму, што мы дзеці Авраама, нашчадкі яго. Ісус кажа: не называйце сябе дзецьмі Авраама, таму што Бог можа зрабіць з гэтых камянёў сабе дзяцей. Бог можа дзейнічаць так, як вы не чакаеце. Ён дзейнічае так, як вы не чакаеце. Ён робіць так, як вы не чакаеце. І будзе рабіць. Ён будзе вас здзіўляць, і вы будзеце не разумець Бога, як вы не разумееце Ісуса. І чаму я спачатку сказаў, што тое, што Ісус казаў сваім суайчыннікам у свой час, Ён бы сказаў тое самае сёння нам, праваслаўным, якія таксама называюць сябе народам Божым, якія таксама свята трымаюцца традыцый, практык, якія ганарацца, што мы лепш гэтых каталікоў, гэтых пратэстантаў, гэтых усіх каго заўгодна, тому што мы свята захоўваем традыцыі айцоў. Але наша беда ў тым, што мы замкнуліся самі на сабе, што мы жывем як праваслаўныя толькі для сябе, а ўсіх іншых мы глядзім з асцярожнасцю ў лепшым выпадку. А часта праваслаўна глядзець на іншых з ненавісцю. І мы прывыклі думаць, што адно слово, што мы праваслаўныя, што мы захоўваем праваслаўную традыцыю, што мы частка святой царквы, гэта ўжо гарантыя чагосьці. Гарантыя таго, што Бог па-асабліваму да нас адносіцца, што Бог па-асабліваму глядзіць на нас, што Ён будзе нейк, скажем, сваю любоў праяўляе больш да нас, чым да іншых людзей, таму што мы робім больш прыемныя яму рэчы. Мы пасцімся, мы молімся, мы ходзім на службы, мы чытаем кнігі. Але трэба памятаць, што Бог можа прыйсці і паглядзець, а ці прынесла гэтая канкрэтная абшчына плод, які павінна была прынесці. Бачыце, я не кажу кожны чалавек паасобку. Гэтая канкрэтная царква, гэтая канкрэтная абшчына, мы, як абшчына, ці мы прыносім плод, які ад нас чакае Бог. Ці мы таксама, магчыма, замыкаемся самі на сабе, жывем у сваім камфортным свеце і не вельмі хочам пускаць кагосьці яшчэ да сябе. Можа не мы, можа іншая абшчына. Можа яшчэ нейкая абшчына ў Мінску, у Бабруйску, у Маскве, у Піцеры.
Мы настолько захопляемся тем, что мы православные, что мы святая церква, что забываем, что Бог першим прийшов судити свой святий народ. Ізраїль, якого Ён обрав, для якого зробив все, що мог зробити. І ми читаємо, коли б ми уважливо читали апостольські послання, книгу Апокаліпсиса, ми побачили, що апостоли критикують церкви, критикують церковні структури, критикують общини, коли вони забувають, хто вони, коли вони не приносять плода. Почитайте Апокаліпсис. Апостол Іван Богослов каже, гэтая церква стала холодной, гэтая община. Гэтая церква так само стала холодной, и гэтая холодная. Гэтая не теплая, не горячая, не холодная, теплая. Павел критикует Коринфянам, потому что апостолы памятают, что кожная община может называться церквой, может называться проявлением народа Божьего, тільки у той ступені, у якої вона приносить плод, який чекає від цієї общини Бог. А як поглядіти, як удостоверитися, що ми на правильному шляху, що ми приносимо цей плод? Коли поміж нами є добрі відносини. Розумієте, недостатково, часто ми приходимо тільки самі по собі для церкви. Ось сюди ми часто приходимо тільки самі по собі, тому що є Бог і є я. А всі інші якби просто побач стоять. Але треба пам'ятати, що у церкву ми приходимо не поособку, не як індивіди, а як разом, як народ Божий. Ось ми тут стоїмо, і є народ Божий. І коли внутрі цього народу Божого є правильні відносини, то значить ми на правильному шляху. Коли ми готові віддати частку свого часу, коли мы готовы отдать свою увагу, коли мы готовы отдать свою молитву для другого человека, який тут побач со мной, коли мы готовы суступить ему кресло, как он посетил, отдать ему кавалочек бутерброда, значит мы на правильном шляху. Коли мы не замыкаемся для себя, не зачиняем двери для інших людей, коли мы не кажем, что мы лепшие, потому что мы православные, мы лепшие, чем католики, мусульмане, протестанти, буддисти, значить ми на правильному шляху. І ми повинні завжди пам'ятати це попередження, яке Ісус сказав своєму Ізраїлю. «Сказываю вам, что отнимется от вас Царство Божие, и дано будет народу, приносящему плоды Его». Израильтяне не чекали, что плоды Царства будут отдадены неким язычникам, яких вони ненавидели. Что плоды Царства будут отдадены тим, кого вони вогуле лічили, що Бог навіть і не глядіть на гэтых людей. Ось нам треба бути завсюди вельми осторожними. Как не застыть у своей самонадеянности, у своей любви только до членов своей общины. Как нам не забыть, что інші люди, якими б вони не були, до якої би раси, національності, релігії вони не належали, є не такі самі діти Божі. Нам треба бути осторожними, как у опошній день этого світу не здивиться, бо Бог може віддати царство не тим, хто чекав його і, здавалося б, мав право на це царство, православне. А може віддати народу, який що робить? Приносить плоди царства. Треба бути вельми осторожним, да? Бо є така небезпека, що коли я нечто ведаю, ось я читаю книгу, да, побожную, благочестивую, я нечто роблю у церкві, я нечто знаю. У нас є небезпека подумати, що уже то, що я нечто знаю і роблю, уже сам цей факт свідчить про те, що я добрий християнин. А Бог чекає від нас не ведання того, що і як робити, а конкретних плодов, конкретної реалізації того, що ми ведаємо. Вот кожен з нас по-особому. І ми вся община, як у цілому, завсюди, знаєте, як у кінці року всі організації дають справоздачі. Чого ми досягли за цей рік? Яких, ті виконали ми плани, ті не виконали, що було добре, що кепсько. Коли організація не буде себе оцінювати і критично ставиться до себе, критично в тому сенсі, що не буде зауважати своїх помилок, це організація, фірма, бізнес-організація, державна організація, що з нею буде? Вона розвалиться. То же самое с любой общиной, из нашей общины. Раз в год мы повинны сесть и подумать,
Що ми за год зробили, що змінилось у нашій общині, що з'явилося доброго, а які проявлення, які помилки, які небезпечні ситуації у нас виникають. Тільки коли ми будемо це бачити, у нас є можливість позбігнути того самого льосу, який нападкав неколи ізраїльський народ. Бо ізраїльтяни зосталися перед зачиненими дверима, а Бог відкрив ці двері для тих народів, які не відали його і не знали про Бога Ізраїля, але приносили у своєму житті плод його. Давайте будемо завжди критичними, в хорошому сенсі, оцінювати себе і себе особно, як особного чоловіка, і всю нашу общину, і разом з тим наших братів з інших общин. Как мы могли расти, бо только той, кто оценивает себе, только той может расти. Той, кто боится оценивать себе, як человек особенно, так и общину в целом, той перестає расти. Той просто черствее, становится твердым, как камень.